пане Володимире, вітаю вас, слава Україні. Героям слава, добрий ранок, студія, добрий ранок, глядачі. Для початку хотів би запитати про ситуацію в Бахмуті. В широкому загалі циркулюють два типи повідомлень. Російська пропаганда – це, значить, ура, наші взяли Артемовськ. І обережні повідомлення українського боку про те, що наші підрозділи контролюють важливі ділянки, про те, що у Вагнера там пірова так звана перемога, про пастку для росіян. Що можна розказати на тепер? Я хотів би в першу чергу зосередити вашу увагу, що ситуація загалом на Східному фронті надзвичайно напружена. Щодня, щогодини по всій ділянці, по всій лінії розмежування відбуваються дуже напружені зіткнення. Ворог не полишає спроб просуватися в тому чи іншому місті усього Східного фронту. Так само сили оборони намагаються звільняти втрачені позиції, звільняти населені пункти, ті, які там, де стратегічна ситуація, там, де тактична ситуація, там, де дозволяє загалом оперативна обстановка, для того, щоб і пробувати просуватися, так само звільняти. Тобто дуже динамічна ситуація по всьому Східному фронту і дуже динамічна жива така лінія, яка постійно рухається і в одну, і в іншу сторону. Тому єдине, що всі ми, і Збройні сили, Національна гвардія, робимо свою справу і максимально завдаємо удару і втрат ворогу. Так, пане Володимире, і за це вам велика вдяка. Хочу запитати, якщо дозволите. Ну, ви точно бачили напередодні, бодай трохи, історію, що розвивалася на території Білгородщини. Якщо так, можете як фахівець сказати про якість путінської армії? В будь-якому випадку війна, те, що ми тут бачимо щодня, ця війна – це все більше і більше війна технологій. Тобто кількість живої сили, на яку путінська армія, там радянська ще армія, взагалом окупаційна московська армія, яка за всю свою історію, за історію своєї школи ставила ставку на масовість, не працює. Тому що вони, по-перше, не досягли тої масовості, якої вони прагнули, там декілька мільйонів армії, там ледве не, знаєте, таку живу стіну утворити, тобто вони цього не змогли. І не змогли отримати там перевагу чи хоча б якийсь паритет в технології. Те, що ми бачимо по тим подіям на кордонах, на лінії розмежувань, то саме от такі динамічні дії тих чи інших. Тобто, якщо ми зараз прекрасно розуміємо, що це певні партизанські рухи вже на території країни-окупанта виникають, які хочуть скинути того кривавого диктатора, який просто скочує їхню країну в пекло, фактично в пекло, і робить країну просто перетворив країну на країну терориста, то ми прекрасно розуміємо, що будь-які військові технології, будь-які військові там дії, тактика, вона дає свій результат, коли таку ганьбу терплять регулярна армія, коли просто партизани, коли певні структури, які складаються виключно з тих, хто хоче зробити, позбавити Росії того диктатора, країну-окупанта того диктатора, можуть робити такі дії, скажімо так, і можуть починати звільнення вже там з певних областей, зокрема Білгородщина, що ми вчора спостерігали. Це вкотре показує, що російська армія, незважаючи на ту масовість, яку вони мають недостатню масовість для того, щоб вистроїти одну таку шеренгу з живої сили, і мають дуже сильні провали в технології, в динаміці, в маневреності і тощо. Ну, тобто так, ми до того не маємо жодного відношення, да, але якийсь невеличкий загін зайшов на територію, наробив там галасу. А скажіть, будь ласка, на ваш погляд, от на тепер, за 14 місяців після початку повномасштабної війни, що ще Росія може протиставити сучасній українській армії? Чи має вона ще якісь, скажімо, козирі? Бо кінжали – то вже не козирі.
Ну, насправді недооцінювати ворога не можна, тому що у них дуже багато все ж таки є і інженерних шкіл, є дуже багато ще з Радянського Союзу тих інститутів, які досліджують ті чи інші галузі, напрямки, десь вони намагаються протиставити себе західні техніці, які нам надають західні партнери, десь вони в першу чергу ставлять наголос на масовість, масовість бронетехніки, масовість снарядів, масовість оцих от вогнених валів, масовість м'ясних атак, і в дещому їм вдається десь просуватися, десь вони навпаки отримують і терплять великі поразки, великі втрати. Тому недооцінювати ворога в будь-якому випадку не можна. Ми бачимо, що вони починають знімати техніку зі складів глибоких-глибоких зберігань, техніку, яка взагалі, напевно, була списана. Але, на жаль, ця техніка теж стріляє, ці боєприпаси теж, на жаль, вбивають. Тому у них, на жаль, є великий-великий мобілізаційний ресурс. Тому хотів би закликати кожного українського чоловіка готуватися, тому що тільки технологіями, тільки динамікою, тільки навичками, вміннями і хистом ми зможемо перемолотити той мобілізаційний ресурс, який має країна-окупант. На жаль, вони мають величезний мобілізаційний ресурс, і те, що показує практика, то їм вдається мобілізовувати великі маси отих ухванів, яких вони навчають на полігоні вживати ковито, марширувати, але, на жаль, їм вдається це робити. Угу. А наскільки, скажіть, будь ласка, наскільки ймовірним вам видається сценарій, за якого на Росії може початися громадянська війна? Ну, ця історія про протистояння Вагнера і Міноборони, а тут ще якісь білгородські партизани. Я не є аналітиком, скажімо так, політичної ситуації, те, що відбувається в країні окупанта. Звісно, обов'язком кожного знати ворога в лице, знати історію ворога, знати його слабкі місця. Але в даному випадку ми прекрасно розуміємо, тільки коли ворог наткнеться на набагато сильнішого противника, як тільки ми будемо показувати перемоги ще більше і більше, і ще більше будемо показувати і силу, то тоді дійсно почнеться розвал цієї імперії, точніше розвал цього диктатора. Всі зрозуміють, що диктатор голий, і можуть початися різні процеси, як всередині там Кремля, як всередині Московії, так і загалом по всій території Росії. Ми прекрасно розуміємо, що більшість територій – це окуповані народи в різний період. І як тільки вони побачать, що немає ні того ОМОНа, немає ні того Беркуту, коли їх перемалюють на фронті, то відповідно можуть початися рухи, в тому числі ті рухи партизанські, які в Білгородській області. Тому нам важливо робити своє, нам важливо перемагати, перемелювати, звільняти наші території. І вдвічі важливо, тому що це показує нездатність і слабкість армії окупантів. Пане Володимире, ну і буквально коротко одне традиційне запитання. Який моральний стан наших вояків на зараз? Уже більше року українська армія воює, і всі хочуть якомога швидше закінчити війну перемогою, закінчити, звільнити всі наші території, закінчити, розпочати, тобто не нами розпочати, як в 14-му, так і в 22-му році. Більшість українців, всі українці, це які є в армії, це в першу чергу добровольці, і які хочуть мирного, спокійного життя на своїй території, на своїй землі, щоб всі громадяни були вільними, щоб всі села, населені пункти, які окупанти захопили, були вільними, відбудовувати. Дуже багато роботи, тому моральний дух, звісно, на висоті, адже попереду наша перемога, попереду звільнені сотні населених пунктів. Пане Володимире, я вам дуже дякую за вашу службу і за ту роботу тяжку, яку ви робите, щоб наблизити цю перемогу. І, звісно, за час, який ви нам сьогодні приділили, це Володимир Назаренко, боєць батальйону «Свобода» Нацгвардії. Гарного вам дня за можливості. Дякую велике. На все добре.